Ну, заходьте до нас, заходьте. Оце мій був двір, моя огорожа. Все розбите, розтрощено, це вже ми підняли, воно все лежало. У нас вибите, все побито. Заходьте. Тут була в мене хороший сарай був такий, гараж один і другий. Тут були в нас дрова, накриття таке. Дуже багато дров готових, рубанців було на котли. На три зими дров було в нас. Ось. Все згоріло. Гараж був, машина. У нас будинок був на два виходи. От, тут половина – це дочка жила, а це моя половина. От, тут була веранда, кухня, кімната і спальня. Це її була половина. І всі удобства б у нас були. Мені вже 69 років, я вже його не наживу. Як мені це далі жити, я не знаю. Ми спочатку перші дні ще так, день у погрібі, а навіть ще в хату, щоб поспати, заходимо. На тій стороні хата горить, там хата горить. Як прильот, так і якась хата горить. Я молюся Богу день і ніч, сна не було. А тоді на другу ніч я вже їм кажу, знаєте, кажу, страшно в хаті оставатися. У мене такий шок, я зайшла у двір, я чуть сознання не потеряла. Я не можу, це моя душевна рана. Боль така стоїть у душі. Щоб була чиста площадка, може мені стане легше. Це все переносить. Так живеш і не знаєш, що з тобою буде завтра. Ми самі не в силах нічого зробити. Ось поддончик у мене такий. Ставлю його тут, то посуду мию, стираю. Цілу зиму все на дворі, все на вулиці. Бо там в мене нема ніякої можливості. Оце отут оставлюю, виношу відро води, кип'ятильником грію. А це мій холодильник, ось, бачите, скважинку настою. Ну все, водичку качаю, бачите. Ось, ось, бачите, водичка біжить, слава Богу. Я вже дуже жду, коли мені прийдуть ці завали, розберуть, вигрібуть, вивезуть. Бо я не в состоянні ми це самі зробити. Коли розчищать ці завали, я вже знаю, спланувала собі цей будинок, яким я хочу його побачити. Ні, він не буде дуже великий, середній, ну, щоб було все комфортно, удобно там, щоб там було все необхідне. Thank you.